Киеве нужна школа для одаренных крымско-татарских детей. Создатель благотворительного фонда «Меценат» Лилия Жебет призывает мэра украинской столицы выделить земельный участок для строительства учебного заведения, в котором могли бы жить и учиться ребята-крымчане с 9 по 11 класс. С одной стороны, считает Лилия, крымские дети должны иметь выбор, какое получить образование, а с другой, эта школа могла бы формировать будущую элиту украинской нації. Кримсько-татарські діти з Криму, вони повинні мати вибір та можливість, вибір де навчатись, можливість самореалізуватись. Тому школа для кримсько-татарських обдарованих дітей у місті Київ, вона повинна бути, її повинна будувати, вона повинна функціонувати. Тому я звертаюсь до пана мера міста Києва Віталія Володимировича. Звертаюсь і прошу, щоб ви дуже уважно розглянули це питання. Це дуже важливо.